У Верховній Раді останній день сьомої сесії. На порядку денному жодних питань, натомість обранці слухали звіти урядовців. Усі деталі дізнаємося від Олени Зоріної, вона працює у парламенті. Олено, що саме цікавило депутатів, ну і хто з урядовців сьогодні був головним спікером? Олю, вітаю. Сьогодні головним спікером стала очільниця Міністерства охорони здоров'я Уляна Супрун. Виступаючи перед депутатами, вона повідомила, що вже зафіксований 8-й випадок смерті від кору. Це дитина, яка не була вакцинована. І найгірша ситуація з захворюваністю у трьох областях – це Івано-Франківська, Тернопільська і Одеська області. За словами Супрун, минулого року на кір перехворіли майже 5 тисяч українців. А от за 2 тижні поточного року вже цифра сягає майже 1300 осіб. Ну і попри таку статистику, очільниця міністерства запевнила, що епідемії немає, а найбільш обезпечені ті, хто щеплений. Серед таких людей жодного випадку захворювання немає. Ну і щодо вакцин, то за переконанням Уляни Супрун, вони в Україні є. Їх залишилося 500 тисяч на початок 2018 року, і ми у 2018 році 2 рази будемо мати поставку. 1 мільйон доз, які приїде в квітні, ще 1 мільйон доз, які має приїхати у жовтні місяці. Є вакцини в наявності, вони є якісні вакцини з Бельгії. Їх можна отримувати у комунальних закладах. Коли немає у вашому комунальному закладі, то зверніться до районної ради або до обласної ради. Ну і виступ очільниці Міністерства охорони здоров'я депутатів не переконав, критикували очільницю Міністерства всі комунні лінки. Головний меседж, що якось варто виправляти ситуацію і щось робити або запобігти епідемії. Це тільки перші квіточки, які ми відчуваємо внаслідок провальної політики і щепленням наших дітей. Під час цілого ряду епідемій щеплення заборонені. Тому від того, що зараз ці вакцини поступили, ви їх навіть використати в більшості своїх випадків не зможете. Потрібно посипати голову попелом, виконуючи обов'язки міністра охорони здоров'я. Виправдання – це лише виправдання, але, ну, подивіться, люди сьогодні страждають. Страждають діти, здійснився збій навчального процесу для багатьох учнів. Це ненормально. Потрібно якнайшвидший спосіб шукати вихід. Коштів достатньо, наскільки мені відомо, закладено в державному бюджеті України, але організаційні заходи, вони мають бути здійснені. Запитували в міністрів і про звіт Кабміну. В урядовців відповіли, що він буде, щойно депутати за це проголосують. І про соціальне також питали, зокрема про те, коли ж військові пенсіонери отримують довгоочікуване підвищення пенсії. Міністр соціальної політики запевнив, документ у розробці, і як би там не було, перерахують пенсії з 1 січня. Ну і хочу сказати, що робочий день обранців добігає кінця. Вони сьогодні працюють до обіду, жодних законопроєктів не розглядають і закривають сесію буквально за годину. Повернуться під купол вже за 2 тижні. Студія. Ліно, дякуємо тобі за розповідь. Олена Зоріна з подробицями останнього робочого дня сьомої сесії Верховної Ради.